У межах другого етапу Всеукраїнської студентської ліги з баскетболу місцева команда ЗНТУ приймала гравців Національної металургійної академії з Дніпра. Минулорічні чемпіони вже з перших хвилин відзначились активними діями. 3 очки заробив Віталій Биков, за ним 2 влучаннями відзначився Ілля Міхєєв. Втім, гості не збиралися відступати. Владислав Рогозін, підібравши м'яч на чужому щиті, приніс своїй команді набрані бали, а на влучний 3-очковий Вадима Бикова таким же пострілом відповів Микита Джурко. У підсумку бойова нічия у першій чверті 21-21. Ребята, наверное, недонастроились, чуть-чуть думали, легко выиграем, а команда приехала, дала как бы в первой половине сопротивление хорошее. Потом собрались, начали более, скажем так, концентрированно работать в защите и с большим желанием. Ну, это дало свои плоды. У другій чверті баскетболісти ЗНТУ додали у захисті, відчули свою гру і зуміли відірватися у рахунку. Відмінну реалізацію демонстрував Віталій Тельчаров, який заробив у цьому періоді 10 очок. А от його товариш Юрій Кондраков свої дальні спроби хибив, хоч і допомагав партнерам із передачами та перехопленнями. Баскетболісти ЗНТУ виграли першу половину матчу із рахунком 51-35. У нас отсутствует 2 ключевых игрока. Один игрок команды Суперлиги играет в Политехнике в Харькове, Тарасенко Саша. И один игрок поломался, только тоже игрок высшей лиги. Это наши 2 ключевых игрока, и у нас сейчас так просто не хватило сил, откровенно. За підсумком 3-ї чверті вдалося досягти переваги майже у 40 очок – 85-48. Цьому неабияк сприяли влучні китки Вадима Бикова, який успішно реалізував 6 3-очкових, загалом у матчі ставши кращим бомбардиром, набравши 32 очки. Останні хвилини поєдинку наставник ЗНТУ Кирило Вікторов довірив молодим гравцям. Одразу ж проявив себе дальним влучанням Рустам Рагімов, який за 3 хвилини встиг набрати 5 очок. Підсумковий рахунок матчу – 105-71. В общем-то, хотели просто проверить силы. Хотелось бы, конечно, полным составом проверить силы чемпионам Украины прошлого года. Но, в принципе, нормально. Я игрой не сильно, это уже недоволен. Очень много ошибок, правда, было. Очень много ошибок. Не игровых каких-то, знаете, вот такие не... Даже как-то сказать, какие-то детские откровенно. Вот мне вот эту детскость ломать и надо. Когда мы сломаем свою детскость, тогда и будет нормальная игра. Хорошо, послезавтра ответный матч. Будут ли основные игроки участвовать? Готовы ли вы? Обещали дать Тарасенко, да. Тогда, если Тарасенко будет, будет, конечно, немножко посерьезнее играет Тарас. Сьогодні ці ж команди зустрічаються у Дніпрі, а ще одним суперником ЗНТУ на груповому етапі стане Дніпровська медична академія, з якою баскетболісти-машинки зіграють у березні. Інший запорізький виш ЗНУ на другому етапі змагань студентської ліги виступатиме в одній групі із представниками 2 київських університетів. Матчі відбудуться так само у березні. Катерина Данчина, Іван Дем'яненко, ТВ5.